новини на телеканалі «Я Закарпаття». У студії працює ведуча Андріана Курта. Доброго ранку. 8 закарпатських та одне київське видавництво презентували роботи на цьогорічному книгафесті в Ужгороді. Про це розповіла директорка обласної бібліотеки Олена Канюка. Дводенний книгафест почався 12 червня. Деталі в сюжеті Руслани Гостюк. Борис Кушнір – головний редактор одного із місцевих видавництв. Каже, цього року представили 5 нових книг. В першу чергу книги для дітей, книги по мистецтву, книги з історії, тому що ми працюємо задля Закарпаття. І це такі унікальні видання, як Олексія Михайловича Корсуна, це такі видання, як мистецькі видання. У першу чергу сьогодні презентуємо Петра Ходанича і художниці інших художників. Ми хотіли, щоб люди просто побачили під час, що ми видаємо. Дитяча письменниця Галина Малик свої видання представляє на фесті 8-й рік поспіль. Це роман Міхала Гворецького «Троль», автором перекладу якого я є. Це кіберпанковий роман. До речі, хочу сказати, що в Україні ще немає з такої тематики жодної книжки ще. Жодний кіберпанковий роман. Це роман, який описує події, що відбуваються зараз, що відбуваються на фоні оцього технологічного буму, в якому описуються всі методи і прийоми гібридної війни. Директор ще одного ужгородського видання Ярослав Федишин розповідає, презентував книги, видані за останні 4 роки. Бачите, літературне Закарпаття – це збірник спілки письменників за 17-й рік. Зараз готується за 18-й рік. Такі твори, як вибрані твори Ходанича, багатьох словацьких письменників з Пряшева ми видаємо, перекладів багато. Так що є наших ужгородських письменників твори Офіцинського, Романа, яка «Червона лінія». За словами директорки обласної бібліотеки імені Федора Потушника Олени Канюки, книга-фест – це дводенний фестиваль. Уперше провели круглий стіл із закарпатськими письменниками та представили виставку «Літературне добросусідство». У другий день відкрили виставку книг. Книга-фест проводиться вже в 8-й. Якщо минулі роки у нас було трошки більше видавництв за меж області, то цього року, на жаль, змістилися наші дати проведення, тому ми вирішили акцентувати увагу більше на місцевих видавництвах. Думаю, що і наші видавництва, вони мають що представити. На наступний рік ми плануємо збільшити масштаб, змінити формат цього свята. У нас у бібліотеці є виставка «Майбутній ілюстратор книги», дуже гарно постаралися дітки з Падіюну. До книгафесту в обласній бібліотеці в Ужгороді презентували виставку робіт вихованців Падіюну. Трьох авторів відзначать грамотами в номінації «Найкращий ілюстратор міста». Майже до 35 градусів підвищиться температура повітря на Закарпатті цього тижня. Про це повідомив синоптик обласного гідрометцентру Андрій Золотарьов. За його словами, вкрай можливі короткочасні дощі та грози. На низинних територіях буде плюс 29, плюс 34 градуси. У горах у день до 25, вище нуля. В Ужгороді 14-16 червня очікують перевищення максимальних показників, які фіксували з 40-х років 20-го століття. Якщо брати конкретні дні, сьогоднішній день, завтрашній і післязавтрашній день, то ці значення можуть бути перевищені, оскільки ми робили вибірку за минулі роки. Виходить у межах 30-32. Тобто, якщо зараз буде 33, то за ці конкретні дні, 14, 15, 16 червня, можливо, температури будуть вищі цих значень. Ось для Ужгорода абсолютний максимум, ну, там навіть не 45-го року, а вони там раніше періодично були. Для червня місяця становить 35,2 градуса. Для червня місяця составляє 35,2 градуса. Завершуємо. Дякуємо, що були з нами. На все добре.